Імовірність виникнення пожежі у спекотні літні дні підвищується. Особливо небезпечне займання в лісі, адже вогонь може знищити флору і фауну і навіть призвести до екологічної катастрофи. У розпал туристичного сезону недбалість відпочивальників може призвести до пожежі. Причина тільки одна. Хтось оставив після себе, щоб після костра оставив, не погасив його, і причина тільки одна. Тут, якщо люди відпочивають, тут дивлюся, вони тушать за собою. Тут не може виникнути пожежа, бо тут і річка рядом, і все інше. Ну, якщо хтось ходить по лісу, де суха трава і все інше, там інша проблема. Да. Лісівники б'ють на сполох, адже необережне поводження з вогнем у лісі і біди не оминути. Ліс – це наш дім, в якому ми живемо. І ми повинні берегти цю природу. Але, на жаль, є серед нас такі, які нищать цю природу сокирою та вогнем. І ми повинні задуматись про наше майбутнє. Так, ми боремось з таким явищем, як вогонь, тому що необережно кинута цигарка приводить до великої біди. Населенню треба бути обережним з вогнем, тому що температура сягає 40 градусів на сонці, і це може призвести до випалювання як трави, так і лісу. Ми застерігаємо населення. Для цього виставлені різні інформативні таблички. Діє наша гаряча лінія, на яку можна звертатися. Ну і людина несе персональну, адміністративну або навіть кримінальну відповідальність, якщо пожежа чинить значну шкоду лісовому фонду. Працівники лісгоспу для попередження пожеж проводять профілактичні заходи. У цьому перевалі є знаки. На цих знаках зображено, як боротися з вогнем та з вогняною стихією. Побудовано вже порядка 9 шлагбаумів, перекриті основні дороги, які перешкоджають в'їзд транспорту у пожежонебезпечний період в ліс. Крім цього, в минулому році теж було побудовано 6 шлагбаумів. Бесіди з людьми, однозначно інформація у засобах масової інформації, але також з таким дієвим засобом захисту лісу від пожеж є влаштування мінералізованих смуг. В цьому році нами побудовано 14 кілометрів, для цього спеціально брали великі трактори, бульдозери, якими фактично до ґрунту зривали дерен, зривали кущі вздовж нашого лісфонду. І це дає змогу якраз перешкодити ширенню вогню. Крім того, лісівники налагодили співпрацю з сільськими та селищними радами. Кожній сільській раді пожежні дружини. Якщо десь виникає якась пожежа, ми на то реагуємо і виходимо, ліквідуємо цю пожежу. Але, як кажуть, краще попередити пожежу, ніж потім ліквідовувати її та боротися з наслідками вогню.